В ефірі Corporate Runners. Тисячі спортсменів-аматорів продовжують підготовку до головного старту цієї весни – Інтерпайп Дніпро Half Marathon. Лишилося всього 3 тижні, і чим менше часу, тим більша напруга на тренуваннях. Учасникам доведеться докласти неймовірних зусиль, аби довести всім та в першу чергу собі, на що вони здатні. Аню, а що ти таке робиш? Ну як це, що я роблю, Влад? Я визначила мету свого життя. Я хочу пробігти 4,2 кілометри. Тому, будь ласка, не заважай мені, добре? 5-те тренування, ти тільки зараз це зрозуміла. Звичайно, адже мені потрібно підкуватися інтелектуально, але ну, тобі цього не зрозуміти. Навіщо взагалі бігунові інтелектуальний розвиток? Ну як це? Дивись, коли ти читаєш книжку, ти дізнаєшся, скільки годин буде спати спортсмен, скільки йому потрібно спати, що йому потрібно їсти. Розумієш? Аня, ти говориш про healthy run. Це і так тема сьогоднішнього нашого тренування. І ми знову вітаємо вас на нашому тренувальному майданчику. Сьогодні у нас лише 2 команди, проте які? І ми йдемо з ними знайомитися. Зустрічайте першу команду – «Варос». Це касири та продавці, пекарі і топ-менеджери, керівники супермаркетів і керманичі департаментів. Біг об'єднав співробітників різного віку, статі та посад. Минулого року їх було 10. Цього ж в «Інтерпайп Дніпро Half Marathon» візьмуть участь понад 7 десятків бігунів. А ось і наші другі учасники. Команда «Єва» – це справжня сім'я з 4 десятків однодумців, що усіляко підтримують здоровий спосіб життя в найширшому його розумінні. Цієї весни вони заснували власний біговий клуб, і до нього вже встигли приєднатися як новачки, так і досвідчені спортсмени. Наклони голови вправо-вліво, поїхали! За традицією, починаємо з розминки. 3, зараз всім буде тепло. Знімай. Цікаво, чи достатньо сил для таких активних вправ у наших учасників? Зізнавайтеся, хто що їв на сніданок. Каву обов'язково. І що ще сьогодні був на завтрак? Була вівсянка. Що снідали сьогодні? Овсянку. Вівсянка, салат. Знову вівсянка. А що ви сьогодні снідали? Бананчик. Тільки бананчик? Мюслі. А вам достатньо ось такого легкого сніданку? Так, вполне. Є й ті, хто поснідав капітально. Кашу ячневу і курицю. Чесно? Блінчик. Чай зі сладостями, в принципі, і макарошки. Правильний сніданок бігуна легкий. Не хвилюйтеся, енергії вистачить. Головне розуміти, що не потрібно кушати тяжелого, що не потрібно кушати острого, жареного, понятне діло, що не потрібно пироженки кушати, а потім іти бігати і думати, що я зараз замолив грішок, вот этот, і організму тим більше добре. Це швидкі углеводи, вони не дають нам нічого полезного. Їсти треба щонайменше за годину до тренування, аби не перевантажувати свій організм подвійною роботою – фізичними вправами та засвоєнням їжі. Проте наші ведучі знову відзначились. Якщо чесно, я їла мівіну, сосисочку і крабову паличку. Як ти вважаєш, це взагалі добре? Бо ще супертренер одобряє! Звісно, не можна такого. Це взагалі не полезна сама по собі їда. Продукти, які ми купуємо в супермаркетах «Варос», першими тестують самі працівники. Щодня на них чекають ланчі власного виробництва. Безкоштовні, до речі. От все, що ви бачите в кулінарії «Варос», продається точно таку же їду і кушаємо і ми, сотрудники. Олег Спірін – холодний розум «Варосу», керівник аналітичного центру, батько 3 дітей і затятий бігун. Почав бігати 2 роки тому. Схуд на 10 кілограмів та здолав десятки стартів, серед яких і ультрамарафон. 60 кілометрів по 3 найвищих горах України. Гаверва, Піпіван і Петрас. Це всі, ну, ми знаємо, це наші найвисокі точки в Україні.
Люди на них обычно всходят, а мы их взбегали. Він радо ділиться своїм біговим хобі з колегами. Цього року організував корпоративну команду «Варус». У нас в прошлому році була попытка. Ми записались на полумарафон осінню. Не помню, марафон какой-то. Вот. И нас 4 человека записались в компании, и мы бегали. Сейчас это 70, поэтому считаю, что это колоссальный рост. Экспериментував Олег не тільки з фізичними навантаженнями, а й з харчуванням. Спробував обходитись без м'яса. На самих тренировках я стал себя чувствовать лучше. Вес, наоборот, я набрал, потому что весил 90 кг, стал 92, потому что, наверное, там первые месяцы без мяса я пытался компенсировать его какими-то другими углеводами. І робив неправильно. Чому, пояснює експерт. Знайомтеся, Наталя Муранець, фахівець-нутриціолог. Знає все про склад продуктів та здорове харчування. У разі відмови від м'яса вона радить обов'язково споживати білок з інших продуктів. Ми повинні кушати білка 1 грам на кілограм весу. Риба у нас залишається, яйця, молочка і бобові прекрасно. Тобто чечевіця, нут, маш – це є адекватною заміною білку. А на нашому тренуванні Аня чи не вперше справді завзято готується до напівмарафону. Що ти робиш? Ну як це? У мене дуже мало часу, я повинна підготуватися до марафону, тому не відволікай, будь ласка. Усі тренування гуляла, а зараз вона готуватися буде. Хто гуляв? Я гуляла. Сюди, підійшов. Як по-справжньому наполегливо тренуватися, знає Ольга Ніколаєвська, піарниця компанії «Варус». Двічі на тиждень в неї фітнес. Вранці йога, ввечері пробіжки. Наушники, мислі, зв'язне небо, і я бігу, як-то передумаю о том, що произошло, планую щось. З пелюшок Ольгу привчали до правильного та збалансованого харчування. Та іноді вона все ж не може встояти перед солоденьким. Сладості, да, моя слабость. Від солодкого щастя дівчину рятує чоловік. Мені подобається цей процес, там, я хочу шоколадку, там, ну, ні, там, не шоколадка, там, візьми лучше фінік. Тобто, мені подобається цей процес такої гри. Наша ж нутриціолог шоколад дозволяє, проте тільки чорний, а от цукор і біле борошно – ні. Каже, то прямий шлях до цукрового діабету. Це білий хліб, білі макарони, тобто картофель ми сюди относим, это быстрые углеводы. Ну и самое страшное, это перекусы конфетами, либо утром вы не успели, вы съели конфету, выпили еще, не дай бог, кофе с сахаром и чаем. І все. Цукор пропонує замінити корицею. Каже, наші рецептори їх майже не розрізняють. А ще рекомендує їсти овочі та фрукти. Це жива піща, яка много клітчатки, вітамінів, мінералів, антиоксидантів. То, що працює на рівні клітки. Та наша Аня віддає перевагу знанням із сумнівної літератури. А ти знав, що на завтрак лучше з'їсти кусочок маленької піци, чим цю овсянку нікому не нужно? Ти що, з глузду з'їхала взагалі? Та я тебе говорю, там в книжці написано, там білки, свіжі інгредієнти, ну ладно! Господи, приберіть її, будь ласка. Правильне харчування важлива та не єдина складова здорового способу життя. Треба ще й якісно спати. Як відпочивали наші учасники перед тренуванням? Ходімо дізнаватись. Скільки спали? Ну, сьогодні був просто блаженство, 8 годин повних. Ну, години 4,5. Не відчуваєте втоми? Ні. Я звик, це ж не перший рік. 6 годин спав. Достатньо вам цього? Можна було більше, але... Около 7 часов. 4 часа. Что-то у нас все в компании спят 4 часа. Это у вас какой-то график или что? Нет, я просто там всякие новости смотрел, и про бег, и про кроссовки. Тренер Олександра Гришина каже, спати треба щонайменше 8 годин та привчати себе до режиму радить поступово. В 9:30 вже відложили всі гаджети. Или, к примеру, в 10:30 отложили все гаджеты, и мы полчаса выделили себе на засыпание. В темноте, в темной комнате, да. I do not like the dark! Нарешті на нашому тренуванні пробіжка аж на 2 кілометри. Все готовы бежать? Отлично! Найспортивніша та найерудованіша ведуча проєкту знову страждає. Що, Аню, не допомогли твої книжечки? Я хочу біжати туди. Що ти не хочеш? Побігла, ти і так сачкувала минуле тренування. А зараз увага! Ще одна шокуюча заява від нутриціолога. Тримайтеся, любителі магазинного печива.
Это маргарины, это гидрогенизированные жиры, печенье, пряники, вся кондитерка, которая завалена в наши магазины. Переворачивайте упаковку, читайте. То есть это нас убивает на уровне клетки. Это страшно. Нутриціолог забороняє їсти левову частку подібної продукції через трансжири в їхньому складі. Вони повільно отруюють організм. Обмінний процес порушується поступово. З часом розвиваються хвороби серця, судин, ожиріння і онкологічні захворювання. Люди роками не відчувають шкідливого впливу. Ну, видите, хорошо, что я ее не слышала. Нет, Мария Карплюк – специалист из внутренних коммуникаций «Ева». Від смаколиків відмовитися поки що не готова. Сподіваємося, після програми вона змінить думку. Іноді вони настільки прекрасні бувають, іменно в той потрібний момент, що ти себе говориш, окей, я зараз їх слопаю, але ввечері я їх відбігаю. Так, Машо, солоденьке підвищує настрій. Та радимо поцікавитися складом смаколиків. Українські виробники зобов'язані маркувати трансжири на упаковці. До речі, в Данії, Норвегії, Ісландії, Австрії, Угорщині, Канаді та США на законодавчому рівні заборонено використовувати трансжири для приготування продуктів харчування. Когда сотрудник здоров и физически, и эмоционально, он счастлив. А счастливый сотрудник – это сотрудник, который будет кайфовать от того дела, которым он занимается. Раніше Марія вважала, що біг не для неї. Та цьогоріч вперше спробувала, і з кожним тренуванням він все більше захоплює її. Минув усього місяць, а нове хобі вже змінює її життя. Ты уже не тратишь время на какие-то другие штуки, ты понимаешь, что у тебя бег, тренировка, и надо идти. Это регулирует и там тот же режим питания, потому что ты понимаешь, что лишнюю булку, наверное, сейчас уже лучше не кушать, потому что там через час тебе бежать. А, и, там, на сон это тоже влияет, потому что после первой тренировки, мне кажется, я просто доплелась до дома и выключилась вот через там считанные минуты, и сон был крепкий такой, что прям давно такого не было. У Єва Ран Клаб є як новачки, так і досвідчені спортсмени. Знайомтеся, Анастасія Кучерова – спеціаліст навчання персоналу. У її біговому календарі десятки стартів. Много пробігала по 10 кілометрів. У мене немає мотивації. Для мене є таке поняття, як дисципліна. Для мене дисципліна важливіше мотивації. Якщо ти захочеш, ти зробиш. Для неї здоровий спосіб життя – це передусім відсутність шкідливих звичок та дбайливе ставлення до свого організму. Я не курю, крайне рідко употребляю алкоголь. Якщо употребляю, то обов'язково в огромне удовольствие і зовсім немного. Шкідливі звички шкодять бігунові, тож подолати їх – перша задача тренера. Я пам'ятаю, один із моїх хлопців, яких мені тренується, я пам'ятаю, як він бросав курити. Ми з ним почали займатися 2 роки тому, і ми з ним приходимо на стадіон, а там парень, він фізично дуже силен, у нього великий потенціал. І ми біжимо по стадіону, говорю, мені треба з тобою пробіжатися. Йдемо на стадіон, і він такий біжить, такий… Я говорю, що це? Він такий, ну, говорить, пачка сигарет в день. А на нашому тренуванні – останні бігові вправи. Молодці, молодці, молодці! Носочок натягнуть, руками допомагаємо. Ну, Владик, ну красиво же, красиво! Тренер підводить підсумки заняття. Ребята, сьогодні дуже рада, що ми тут зібралися, що ви на самом деле в отличной физической форме. И я очень рада, что тренировка закончилась с вашими улыбками на лицах. Спасибо вам. Тренер динамичный, мне понравилась, интересная тренировка. Мне понравилось, как она давала упражнения, как она их показывала. Мы старались их выполнять. Прилив энергии, ты веришь в себя, то, что можно достигнуть любые цели, которые ты себе поставил, если есть правильные люди рядом с тобой. Здається, на користь тренування пішло і нашим ведучим. Ань, та годі тобі вже, ти сьогодні вибухнеш від інформації. Ой, да, ти прав, я стільки інформації сьогодні отримала. Від тренування, від нашого тренера, від учасників. І я поняла, що мівіна – це не лучше для завтрака. Угу. І що потрібно багато води пити, і що спати мінімум 7-8 годин.
От молодець. І на цьому наш п'ятий випуск завершено. У наступній програмі ми розкажемо вам про вболівальників та як правильно підтримувати бігунів. До зустрічі! В ефірі 11-го каналу. За тиждень. Є! Yeah.